Якщо можна дізнатися актуальну ситуацію по регіону після сьогоднішньої комбінованої атаки іревських терористів? Якщо ми говоримо про наслідки, ракетна атака була сьогодні, власне, по самій Одесі. Це вже стало, на жаль, традиційно для ворога по Одеському району і по Одещині загалом. Сьогодні ми вже говоримо, на цю хвилину відомо про те, що 18 будівель пошкоджено. Мова йде, власне, про приватне житло. Перш за все, двоє поранених людей. Це парубок, якому 16 років, і 90-річна бабуся, яка зазнала теж ушкоджень, надано відповідно медичну допомогу. І на цьому, слава Богу, весь трагічний цей список, він вже не поповнюється і закінчився. Також є влучання у газогін, є пошкоджені автомобілі. Ворог максимально намагався завдати шкоди енергетичним нашим об'єктам, об'єктам енергетичної інфраструктури. Дякуючи повітряним силам, вдалося збити відповідно ракети. Ворог атакував в тому числі і калібрами. Не було давно, скажімо так, тієї атаки вже саме з моря, але з району порту Новоросійськ, з тієї акваторії, там, де знаходиться ракетоносій Чорноморської флотилії, власне, ворог і атакував. Єдине, що сьогодні, звичайно, дійсно стало трагічною звісткою, це те, що в лікарні померла 26-річна жінка, яка отримала поранення ще під час ворожої дронової атаки 8 листопада. На жаль, лікарям не вдалося її врятувати. Тобто бачимо, що смерть, ця холодна смерть агресора забирає життя одеситів, в тому числі кожного дня фактично і от після таких поранень. Якщо ми говоримо про водопостачання, теплопостачання, енергопостачання, превентивно було вимкнено енергопостачання відповідно по місту, по району і по області. Зараз стабілізаційні графіки. Аварійних відключень вже немає, критична інфраструктура, вона функціонує повноцінно. Тобто, як кажуть, відбилися і слава Богу. І, власне, говоримо про те, що ворог намагався також Миколаївщину атакувати. Там, наскільки мені відомо, теж є певні проблеми з енергопостачанням, але працює влада, працюють перш за все, звичайно, енергетики, є відповідний алгоритм дій. Сподіваюся, максимально всі наслідки цієї атаки, вони будуть вже ліквідовані найближчим часом. Пане Сергію, щодо технології атак ось і цієї, зокрема, і, в принципі, от тих найсвіжіших, які, на превеликий жаль, стаються, зокрема, і на регіон, вона зазнала якоїсь модернізації, тюнінгу, чи, ну, вибачте, да, от за такі автомобільні порівняння, але так чи інакше, чимось вона відмінна від того, що було прикладом на розпочатку осені, чи все те саме? Ну, власне, ворог кожний обстріл, він планує, по-перше, дуже змістовно і дуже глибоко це відчувається. Тобто підходить до справи вбивства, скажімо так, з професійної точки зору досить ґрунтовно. І сьогодні, наприклад, ракети калібр, ну, по ідеї, вони б мали атакувати за всіма ознаками тактики з моря, але у підсумку заходили вже з півночі і на Одесу, на Одеський район, тобто маршрути обиралися спеціально такі, щоб максимально заплутати систему протиповітряної оборони. І, звичайно, перед цим ворог кілька днів застосовує, наприклад, шахеди. Для чого? Перш за все, для того, щоб виснажити систему протиповітряної оборони. Тобто бачимо, що це не спонтанні якісь обстріли, і між ними, і, скажімо так, саме масованими обстрілами є певна пауза. Звичайно, на це впливає те, що скільки боєзапасу у ворога залишається однозначно. А з іншого боку, ми розуміємо про те, що ворог намагається планувати, скільки наступного разу він витрачатиме цих крилатих ракет, тому що має певні підрахунки, в тому числі по роботі, наприклад, нашої системи ППО. Звичайно, все це відомо. Наші фахівці сил оборони, вони реагують на такі виклики і ризики. І це те, що сьогодні вдалося максимально ППО відпрацювати. Звичайно, це тому, що враховували максимально все те, що є. І це можуть бути і низькі висоти, наприклад. Тобто, як я вже сказав, заходять постріли, де, скажімо, траєкторія в один регіон, а потім раптово розвертається і вже атакує, як в даному випадку ми говоримо про Одесу. Ворог підбирає тактику кожного разу маневрує. Чи правильно я розумію, що і на Одесу РФські воєнні злочинці спрямовують теж шахеди з термобаричної бойової частини?
Так, такі випадки вже були зафіксовані, і тому ми завжди говоримо нашим людям, що треба йти до укриття. Ну, принаймні, правило двох стін, одне правило двох стін тут вже не спрацьовує. Принаймні, рекомендуємо закривати хоча б і двері між кімнатами. Це те, що ну, може принаймні зменшити цей удар. А краще всього йти до укриття. Так що такі випадки дійсно були. І про ситуацію в акваторії Чорного моря, от яка вона в динаміці, давайте проаналізуємо, просто дайте коротке нам уявлення про ось цей місяць, який спливає, листопад. Ворог дуже активно застосовував це угруповання саме ракетоносіїв. Угу. Як відомо, знаходяться вони в акваторії Чорного моря, порту Новоросійськ. До речі, не натякаю, прямо нагадую про те, що порт Новоросійськ – це величезний нафтовий термінал. І туди вже прилітало минулого року. Я думаю, що такі ракети у сил оборони є. Сподіваюся, вони долетять, зроблять свою справу. Ворог намагається ховатися в тому числі. Ну, власне, це для російського так званого офіцерства звично. Ховатися за спини цивільних. В даному випадку флотилія ховається за цивільними суднами. Наприклад, район Геленджика. Там відповідні глибини, там дуже багато цивільних суден російських. От вони стають за ними. Тобто перебиваються ребами, фактично, я вже сказав, ховаються за їх спини і ведуть цю бойову діяльність. Тобто все, як завжди було на Росії. Ховаються за спини жінок, дітей та старих людей. І знаходяться у морі. Бачите, що вони активно стали застосовувати калібри. Тому що є виробництво, накопичено відповідний боєзапас і можуть перезаряджатися в порту Новоросійська. Сергій, ну і про, бачите, про повітря поговорили, про море поговорили. З вашого дозволу розпитаємо ваш облаштунок справ на суходолі, сухопутна ситуація в зоні відповідальності Сил оборони Південь. Ну, якщо ми говоримо про Придніпровський напрямок, він же Херсонський напрямок, тут особливих кардинальних змін не сталося. Завдання ворога – зайти на острови Дніпровські. Зрозуміло, для чого? Щоб контролювати повністю вже саме Дніпро. Можливо, планувати десь з часом якісь дії на форсування, але я думаю, що цього допущено не буде. Контрбатарейна боротьба постійно відбувається, і штурмові дії також, наприклад, минула доба, бо ця ще продовжується. Минула доба принесла 6 таких штурмових дій. І, власне, Запоріжжя, те, що завжди, як кажуть, на порядку денному дуже актуально і дуже багато про це говорять, великого наступу ворог поки що не планує, ресурсу у нього, відповідно, немає. Найбільша загроза – авіаційна складова. Це КАБи, перш за все, це некеровані авіаційні ракети, це, звичайно, дрони «Камікадзе». Ну і основні зусилля ворог зосереджує на напрямку Велика Новосілка. Там, нагадаю, сходяться фактично кордони трьох областей. Це Донецька, Дніпропетровська і Запорізька. Тому інколи поважні колеги плутають, що це наступ, наприклад, там на Гуляйпільський напрямок. Поки що це Велика Новосілка. По Запоріжжю є певні штурмові дії, робота диверсійно-розвідувальних груп, зрозуміло, тому що війна триває по всій лінії бойового зіткнення. Ну і в суходольному контексті про тактику, як вона зміниться, якщо змінюється ось цими останніми тижнями у окупантів? Якщо ми говоримо про Времівські плацдарми, якщо ми говоримо про Велику Новосілку, де наступ активно йде, це використання штурмових десантних груп. Механізована компонента, ворог доставляє штурмову групу до відповідної позиції, підтримує вогнем, і, власне, ця механізована компонента, вона зараз використовується частіше. Ну і, власне, авіація, те, що ворог, і насправді чим він сьогодні може тиснути на нашу оборону і робити тактичні, допомагає робити тактичні просування. Сергій, спасибі вам велике за те, що ви завжди знаходите час і можливість бути при діалозі з телевізійним каналом «Прямий». Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був з нами на живому зв'язку.